Зараз пан Турчинов може казати тільки те, що він каже, тому що він права рука пані Тимошенко все життя. І в бізнесі, і в політиці. Вони йшли поряд, і все те, що сьогодні стосується Тимошенко і маси кримінальних справ, таким чи іншим чином зачіпає пана Турчинова, тому що він казначей Батьківщини, казначей БЮТу, всі гроші на вибори, мільярди, проходили через його руки. Він знає, що порушувалось, коли порушувалось і як порушувалось. Те, що пан Турчинов вміє говорити, це безумовно так, тому що він є людиною, яка ходить до секти, читає лекції кожен тиждень в цієї секті прихожанам. Він вміє це, він вміє підводити очі до неба, він вміє казати неправду, так як він це робить багато разів. Сьогодні вже забрехалися так, що видно, що гаряче масло під одним містом, вибачте, тому що вже навіть не розуміють, що брешуть. Не так давно пан Турчинов написав статтю в «Українську правду», де написав, що він, будучи віце-прем'єр-міністром, не ставив на голосування уряду питання підтримки тих газових угод, які були нищівні для України, які наприкінці кінців підписала Тимошенко, за що зараз і сидить в тюрмі, і буде сидіти в тюрмі, я впевнена в цьому. Так ось, в нас є стенограма засідання Кабінету міністрів, де пан Турчинов прямо каже, я вас прошу за прем'єр-міністра підтримати ці директиви, тому що і сама прем'єр-міністр за них би проголосувала, і так далі. Тобто навіть вже намагаються казати на біле-чорне. І я б хотіла сьогодні сказати все ж таки про результати цього року, якщо ми дійсно закінчуємо сьогодні політичний рік. Це не є роком Тимошенко. І намагання ваше зробити так, що всі події сьогодні в країні повинні обертатися навколо Тимошенко, це не так. І головне, що стало в цьому році, і це повинні зрозуміти всі, було порушено багатолітню угоду між владами, що ніхто нікого не чіпає. Кожен раз при зміні влади нова влада домовлялася із старою, що ніхто нікого не чіпає. І в результаті корупція в країні стала глобальною. І в результаті всі, хто при владі, повірили, що ніхто нікого ніколи не чіпне. І тому від команди БЮТу сьогодні залишилась крихітка, тому що всі решта побігли до нової влади і вистроїлися у фронт, тому що вважають, що тут можна буде красти. Це у пана Аліника має на увазі. І тому сьогодні 360 справ вже кримінальних направлено до суду стосовно діючих чиновників від нової влади. І це єдиний шлях порушити цей ланцюг, який був безкінечним. І коли сьогодні ми кажемо, а ну не чіпайте тих, хто був при владі раніше, тому що вони сьогодні опозиція, і тому ви з ними боретесь як з політичними опонентами. А як тоді їх догнати, скажіть, будь ласка? Що Лазаренка, коли знайшли мільярди на його і Тимошенка офшорних рахунках, казав, це мене доганяють як політичного опонента в Україні. І саме тому ніхто не зміг його догнати всередині України, але його догнали в Швейцарії і в Сполучених Штатах Америки. Що ми сьогодні знову, коли є абсолютні докази кримінальних злочинів, високопосадовців, ми що, знову будемо чекати, коли їх заарештують за кордоном? Ми знову не будемо мати сил і волі наказати їх всередині власної країни за те, що вони зробили проти власної країни. Тому сьогодні вони перелякані в смерть, тому що закінчується епоха Лазаренко і Тимошенко. Це була пара, яка зруйнувала взагалі мораль, правила і законність в українській політиці. Коли заставляли і Тимошенка, і Лазаренка на коліні фізично ставати людей перед собою, вимолюючи у влади преференції. Коли корупція стала глобальною, коли відкрили кабінет Лазаренка, і там були сотні золотих годинників, золотих золота, каміння і так далі, бо без грошей навіть не приймали в кабінеті. Тимошенко була головним бізнес-партнером Лазаренка. І сьогодні документи на це є. І тільки те, що вона сховалася свого часу за депутатську недоторканність в парламенті, при тому, що весь час кричали, треба зруйнувати, да, відмінити депутатську недоторканність. Вони 5 років були при владі. Вони її не відмінили. Чому?
тому що вони розуміли, що прийде час, коли вони сядуть на скам'ю підсудних. Але вдумали, що знову домовляться з новою владою і знову буде принцип «рука руку миє». Не буде. Кінець прийде. І буде боротьба з корупцією, тому що соромно перед дітьми своїми. Моїй доньці сьогодні 30 років. Моїм онукам 9,4, і я розумію, що якщо ми сьогодні не розрубимо цей гордів узел, мені буде соромно, що мої діти живуть в цій країні. Спасибо. Гарно, да, сказала?